Наша история, мы все были в Советском Союзе, всем приходилось находить общий язык, и мы розмовляли по-русски, як грузин. Він теж казав по-русски. Зараз молодое поколение у всех этих стран, ніхто не ведає русский язык, все ведают английский. Ну, а мы так застались и размовляем, нам так легче, потому что все-таки Россия это головний партнер нашей країни, як там економічним сенсом, фінансовим. Але ж родну мову так само не треба забувати. Це тільки моя голова. Чому я так запомнила білоруську мову, англійську так само. Це тільки школа, більше ніде. Так здарилося. Чому мова трохи стала заборонятися у нас, тому що опозиціонери розмовляли тільки на мові наприкінці 90-х, на початку 2000-х. Унікальна країна, яка забуває свій родний язик, родну мову. Ну, так здарилося. Треба зараз, мабуть, які маленькі кроки йдуть в яких-небудь назвах, з'являється білоруська мова. Мабуть, ми через пару років, а може десятиліття дійдемо до того, що треба звертати свою мову, не забувати.